Святкування Дня села, яке щорічно відбувається, – гарна традиція жителів Сваричева. Адже з кожним роком народні гуляння набирають обертів. Участь у них беруть нові таланти. Захід збирає все більше гостей. Не тільки місцевих мешканців, а й з усіх куточків Рожнятівщини. Місто Герой змогло створити таке свято. Бажаю всім селам святкувати такі ювілеї. І запрошуємо, щоб наше свято ще збільшувалося і збільшувалося. Звичайно, як і годиться, присутніх поблагословили місцеві священники, вознісши молитву до Бога. Далі – урочиста частина. Виголошували привітання перші особи району та поважні гості. Голова Сваричівської сільської ради Михайло Рибчак, віншуючи односельчан, побажав їм здоров'я, достатку та миру в душах і серцях. Думаю, що свято в нас здалося. Все вам найкращого. Дякую вам всім, що прибули до нас в село, всім нашим гостям, всім нашим запрошеним. Все вам найкращого. Родзинкою свята став фестиваль бойківської кухні «Варенички мої» або «Сваричівські пироги», заснований тут 2 роки тому. Цьогоріч організований Ольгою Касьмін та Василем Яцьківим. Це вже наше друге фестивальне свято бойківської кухні «Варенички мої». Перший рік, у 2014 році, коли ми створили з Володимиром Петровичем це свято, ми хотіли популяризувати бойківську кухню, бойківську страву, бойківську пісню, бо дуже багато путають гуцульщину і дуже багато путають бойківщину. Ми хотіли показати, що це є різні речі, різні автентичні групи – бойківщина, бойки і гуцули. Хочемо подякувати дуже нашим всім сваричівським газденькам, які наліпили і зварили більше 4000 вареників. Цей прекрасний літній день я би хотів побажати нашому селю високих досягнень, популяризації української кухні та української музики, культури. Сьогодні свято воно є подвійне, тому що є 60-30 річниця від дня заснування, а також фестиваль «Вареники мої, сваричівські пироги». На цьому фестивалі представлення українська кухня – це українські пироги, українські вареники у різних постасіях, у різними начинками. І це показує, яка в нас велика українська культура, українська кухня. Цей фестиваль повинен жити, і я думаю, що він буде жити ще на багато-багато років. Він переросте в обласний, я думаю, всеукраїнський фестиваль. Вареники стали доброю нагодою для прекрасного святкового дійства. Господарі палаток охоче пригощали кулінарними виробами власного приготування не тільки членів журі фестивалю, а й усіх охочих. Слід відзначити, що присутні мали змогу поласувати не лише народною стравою. На столах було в достатку різної смакоти. Сало, ковбаса, пампушки, пироги з різними начинками. І не обійшлося, звичайно ж, без традиційної української самогоночки. Хочемо подякувати нашій кухарці Інні Романю, яка цілий день простояла на сонці, стоїть, от варить наші вареники смачні з маком, з сиром, з картоплею, з грибами, з м'ясом. Різні вареники, які душа бажає. Усіх господарів палаток за їхні винахідливість та оригінальність у приготуванні вареників нагороджено дипломами у різних номінаціях. Не обійшлося і без пам'ятних подарунків. Тарілка з логотипом фестивалю «Варенички мої» дісталася мешканцеві Рожнятівщини, депутату обласної ради Назарію Іваніву. Сваричівська громада дуже є достойною з приводу того, що вони активно приймали участь під час Революції Гідності, допомагають учасникам АТО постійно. І також бачимо сьогодні, що вони є надзвичайно дружніми і життєрадісними, незважаючи на перипетії, які відбуваються на сході України, все одно культура не може зупинятися. І тому такі фестивалі є доброю традицією на майбутнє. І ще ряд приємних місій зі святкової сцени виконав голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак. Одна із них – це вручення срібних медалей та кубка футбольній команді Сваричева, які вони завоювали на чемпіонаті району з футболу. Відтак грамотами та подяками нагородили активістів села. Хвилини насолоди усім присутнім протягом кількох годин дарували учасники художньої самодіяльності Рожнятівщини. Веселі пісні, різні розваги, тепле спілкування додавало піднесеного настрою. Окрім цього, виставка майстрів ужитково-прикладного мистецтва не залишала байдужими поціновувачів прекрасного, а сильна половина людства не втратила нагоди помірятися силою, взявши участь у змаганні з підняттям.
піднімання вантажу, яке провів відомий богатир Назар Павлів. До пізнього вечора у Сваричеві панувала святкова атмосфера. Лунала музика, чувся сміх і хороші відгуки про свято, яке обов'язково запам'ятається усім присутнім.